Дівчатки, дивіться, забігла в Аврору. Що я купила в Аврорі? Так, в Аврорі. Це в мене ще на 498 гривень. 500 гривень, можна сказати. Так, дивіться, що ж я купила? Я купила собі сковородку жарити млинчики. Ту, мабуть, я викину, що в мене погано, а цю я собі купила, бачите. Так що, значить, нічого такого. Взяла отаку соломку доці пити. Купила отакі, щоб волоси не путались, розчісуватися, щоб хорошо було. І купила собі ось таких, ой, таких судочків. Ось. Це таке мені в холодильник складати щось з кришечками. Ну, причому така з кришечкою, і ця теж з кришечкою. Ось так. Бачите, закривається і в холодильник буду ставити. Класна штука. От і все.